Підполковника та майор Олександрійського відділу поліції, затриманих за підозрою вимаганні грошей за захист наркоторговця, відсторонили від займаних посад. Про це повідомила прес-служба прокуратури Кіровоградської області. Клопотання слідчого розглянув та задовольнив Ленінський районний суд у Кропивницькому. Міські поліціянти затримані в Олександрії 30 січня. За версією слідства вони отримали гроші від місцевого жителя за прикриття розповсюдження наркотиків. Їм призначили тримання під вартою з можливістю внесення застави в якості запобіжного заходу. Правоохоронцям повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 кримінального кодексу України. Це отримання неправомірної вигади, поєднане з її вимаганням. Санкція статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі.